вітаю! З вами телеканал «Відкритий». У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події четверга на цю годину – далі у випуску. 19-річна дівчина загинула на місці, водій у реанімації. У Дніпрі на Новому мосту сталася моторошна ДТП. Понівечене авто зависло над водою. Автопробіг Миколайчиків. Волонтери зі всієї України везуть солодощі та подарунки до шкіл та дитсадків на Донеччині. Приєдналися до колони і Янголи Добра із Дніпра. Захистити свою оселю від крадіїв, як на новорічні свята убезпечитися від шахраїв та вберегти домівку від зломщиків. І тепер про це та інше більш детально. Смертельна ДТП сталася вночі десь о 2:00 у Дніпрі при в'їзді на Новий міст з правого берега. З камер відеоспостереження видно, що на повороті автівку занесло, після чого врізалася у відбійник. У салоні було троє. Від удару одна дівчина загинула на місці, 36-річного водія вирізали рятувальники. Чоловіка доправили до лікарні імені Мечникова. Він у вкрай важкому стані, в реанімації на штучній вентиляції легень. Ще одна 18-річна пасажирка випала з автівки під час удару. Дівчина в 16-й лікарні Дніпра. За попередньою інформацією, всі троє не були пристібнуті паском безпеки. Машина буквально зависла на мостовій огорожі. Ще б трохи і рухнула у воду. Через аварію на центральній переправі зранку виник затор. Поліція відкрила кримінальне провадження. Всі деталі встановлюють. Судя по слідам, то от так. От вони от знизу, видите, машини їдуть, підіймалися. Тут їх десь занесло. І, скоріше всього, ну, видите, сліди не прямі, а як боком. Ну і боком. Ну, я думаю, видно сліди удара. Ну і далі отак як-то. Медики кажуть, 18-річна дівчина відбулася переляком. Її вже відпустили додому. До приймального відділення доставлена швидка. Доставила дівчину 18 років. В легкому ступені тяжкості, скажімо так, в задовільному стані. Скарги на біль в лівому стегні і на біль в голові, незначний. Викликано 3 спеціалісти, невропатолог, хірург і травматолог. Виконані рентгенобстеження голови, грудної клітки, тазу і стегна. Кістково-травматичних пошкоджень не виявлено. У хворої діагноз садна і забоєм яких тканин стегна і голови. З такими діагнозами лікування в межах стаціонару не передбачено. Тобто хвора не потребувала стаціонарної медичної допомоги. Вона покинула лікарню сама своїм ходом з родичами у доброму стані. Майже 10 тисяч нових інфікованих на коронавірус в Україні за минулу добу. Водночас побороли недуг понад 25 тисяч українців. 355 померли від ускладнень. На Дніпропетровщині минулої доби найбільша кількість летальних випадків – 41. Одужали від COVID-19 в нашій області 1370 людей і майже 400 нових хворих. Медики наголошують, від ускладнень коронавірусу захищає вакцинація. Імунізувались на Дніпропетровщині вже понад 2 мільйони 158 тисяч людей. Двома дозами – 1 мільйон 153 тисячі. Прийшов щепитись і отримав позашляховик. У Мукачевому чоловік вакцинувався, а після йому зателефонували і повідомили, що він виграв автівку в рамках місцевої акції «Вакцинуйся, збережи життя». Щасливчик спершу не повірив і подумав, що його розігрують. І лише 2 зі 100 вакциновані. Таку статистику серед хворих наводять медики 6-ї лікарні Дніпра. Наразі в медзакладі сотня інфікованих COVID-19, 10 в реанімації, 1 пацієнт на штучній вентиляції легень. Это гораздо лучше переносят, и они ранее выписываются, легче переносят, и, соответственно, и затраты на это лечение, ну, более скромны. На территории поликлиники организован пункт вакцинации. У нас городской иммунолог работает, можно получить консультацию.
До Італії зась. З 16 грудня Італія заборонила в'їзд українським туристам, навіть вакцинованим. Таке рішення ухвалив уряд через поширення коронавірусу. За оновленими карантинними правилами Україну внесли до переліку країн, громадянам яких не дозволяється перетинати кордон, якщо поїздка не обов'язкова. Зокрема, це стосується і мандрівок. Йдеться на сайті консульської служби України. Виняток лише для тих українців, які мають посвідку на проживання в Італії, і ті, хто їдуть на роботу, навчання чи лікування. Заборона діятиме до 31 січня 2022 року. А Польща, у свою чергу, посилила обмеження на в'їзд. Відтепер прикордонники вимагатимуть не лише сертифікат про вакцинацію, а й негативний ПЛР-тест польською або англійською мовами. Його треба зробити не раніше, ніж за 24 години до перетину кордону, повідомляють у Митній службі України. Водночас нещеплені навіть за наявності тесту проходитимуть двотижневий карантин. Від проходження тесту звільняються учні, які навчаються у Польщі, та їхні опікуни, а також діти, які відвідують польські дитячі садочки в супроводі опікунів. Обмеження до 31 січня 2022 року. Лікарні Дніпра переходять на аутсорсингове харчування. Це значить, що в медзакладах більше немає власного харчоблоку. Їжу для хворих тепер привозять готову. Переваги аутсорсингу – економія витрат на утримання харчоблоку, його ремонт та оплата комунальних послуг, кажуть представники профільного департаменту мерії. З 10 лікарень, які фінансуються з місцевого бюджету, вже 6 годують пацієнтів за новою схемою. Серед них і лікарня швидкої медичної допомоги. Донедавна обіди тут готували на власній кухні, яку побудували століття тому. Тож харчоблок не стільки годував, скільки з'їдав ресурсів. З квітня 2021-го, після переходу на аутсорс, ситуація змінилася. Всі гроші, які необхідно затрачувати на обеспечення лечебного питання больних, почали працювати непосередньо для того, щоб отримати якісну пищу для больних, які знаходяться на стаціонарному лікуванні. Ну і це питання стало більш якісним, тому що умови приготування, централізовані процеси, які обеспечуються, це все, звісно, на якість повлияло в кращу сторону. Кожен десятий українець уживає наркотики. Такі дані наводять дніпровські волонтери. На Дніпропетровщині ситуація проблемна. Щоб запобігти розповсюдженню наркоманії серед неповнолітніх, по районах області колосить обласна координаційна рада. Криворіжчина стала сьомим і фінальним у цьому році регіоном, куди вона завітала. За даними соцопитування координаційної ради, 96% тамтешніх вважають, наркотики купити у них легко. Яка ситуація з підлітковою наркоманією у Криворізькому районі, дивіться в нашому сюжеті. Від наркотиків щеплення немає. Саме тому останні півроку обласна координаційна рада налагоджує комунікацію між різними структурами – правоохоронцями, освітянами, місцевою владою та громадськістю. Все задля того, щоб знищити зло, яке губить молодь. Цього разу діалог з Криворізьким районом. В першу чергу ми розробили алгоритм, коли виявляється дитина з признаками наркоманії, що діяти нужно в этот момент. Дальше мы разработали механизм взаимодействия между здравоохранением, наркодиспансером и правоохранительными органами. Комунікація між правоохоронцями та освітянами в районі недосконала. Переконані в координаційній раді, лише 4% учнів знають свого дільничого. Проте у Криворізькій поліції звітують. Активно реагують на будь-які прояви наркозлочинів. З початку 2021-го правоохоронці виявили майже 700 фактів незаконного виготовлення, поширення та збуту наркотичних речовин. Щодо того, чи є саме Криворізький район в цій галузі, на жаль, Дніпропетровська область в цілому є проблемною в цьому напрямку. Найважливішою роботою саме патрульної поліції стоїть профілактична робота у закладах загальної середньої освіти, де працюють з молоддю, роз'яснюючи, підказуючи, направляючи їх у правильне русло. Альтернативу наркотикам члени комісії вбачають в активному дозвіллі. Саме тому радять у кожній громаді організовувати гуртки для розвитку молоді. У Криворізькому районі найбільша в області мережа позашкільних закладів освіти – 36, понад 800 різноманітних гуртків. До активностей поза школою залучені майже 40 тисяч юних криворожан.
И в первую очередь этот процесс направлен сегодня против распространения этих веществ среди подростков. Поэтому сегодня в этот процесс заключаются не только правоохранительные органы, а и представители местного самоуправления, которые должны стать системной частью этой борьбы. Координаційна рада з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх вже об'їздила всю Дніпропетровщину. Тепер має структурувати зібрану інформацію та розробити регіональну комплексну програму. У ній буде алгоритм боротьби не лише з наркоманією, а й з алкоголізмом та геймер-залежністю. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Більш ніж півсотні порушень на автобусних маршрутах Дніпра за три дні. Представники профільного департаменту мерії перевірили понад три десятки маршрутів, загалом 250 автобусів. Звертали увагу, чи є аптечки, вогнегасники та документи. Промоніторили, чи дотримуються водії графіка руху автобусів та чи реагує перевізник на звернення громадян. Такі перевірки раз на півроку. Тривають вони два тижні. Після цього представники департаменту направляють листи рекомендації керівникам АТП. Якщо порушення не усувають, місто розриває договір. У 2020 році контракти втратили 12 перевізників. Це дрібні порушення, тобто недокручені сидіння або якісь проблеми з вентиляційною системою. Всі системи опалення, вони працюють, але по кожному з цих порушень ми направляємо вимогу, тобто 12 вимог по всім порушенням направлені. Якщо вони не будуть виправлені, то буде ініційована процедура розірвання договору. Вони подолали 1000 кілометрів, залишилось ще 500. До Дніпра транзитом приїхали учасники автопробігу до Дня Святого Миколая. Вирушили із Західної України та везуть подарунки дітям і військовим в зону бойових дій. До колони із 6 машин у нашому місті приєднаються ще 3. Планують роздати до 19 грудня більш ніж 1500 подарунків. Тисяча кілометрів позаду. Стартувало в Івано-Франківську, далі Львів, Черкаси, Київ. Надвечір другої доби подорожі автівки дісталися Дніпра. Ну, більше 40 кілограм такої штучки, хто спеціально нам принесив від Швейцарії. Настоящий швейцарський шоколад. Кірк Люстіг – один із засновників автопробігу. Чоловік родом з Швейцарії та вже 20 років живе в Україні. У багажнику його іномарки – два костюми Святого Миколая. Саме в цьому одязі даруватиме подарунки дітям. Будемо приходити до дітей, будемо сказати, моя маленька мальчика, тобі хороша мальчик, ось цей рік, так? Ви хороша дівчинка? Хорошо. Святой Миколай прийшов до тебе спеціально в Кримський і хочемо тебе подарити ось ця сумочка від Швейцарії. Вже 8 грудень поспіль волонтери долають 1500 кілометрів, аби подарувати свято дітям, які живуть в зоні бойових дій. Починали з команди 3 людей, зараз їх вже 40. Волонтери, тобто ротаріанці з усіх клубів України, почали передавати більш такі, ну, солідні подарунки. Якийсь клуб передав там кілька велосипедів, хтось канцтовари. В общем, везде понемногу і в итоге... В этом году пришлось даже какие подарки не везти машинами, а отправлять напрямую на Славянск. У Слов'янську подарунки завантажать в автівки та вирушать вглиб сірої зони. Дорогою заїжджатимуть у школи та дитсадки. Була просьба від школ, від дитячих домів, як можна більше купити бумаги для рисування, карандашей, красок. І от ми, наш клуб сконцентрувався на цьому. Та їдуть волонтери не лише до дітей. На них у зоні бойових дій чекають і військові. Це військові. Значить, шкарпетки, 1800 пар шкарпеток теплих, мухрових. Тут зі Львів Ротарі клуб передав зубні пасти, шампуні, мило. Ми веземо теплу білизну, веземо смаколики так само, веземо, можливо, дитячі малюнки. І, ну, звичайно, що з військовими у нас свої стосунки, і вони, мабуть, чекають просто гарного часу, щоб ми могли з ними посидіти, згадати і помріяти про те, щоб уже давно це було в минулому. Учасники автопробігу до Дня Святого Миколая переночували у Дніпрі і вже вранці вирушили до Слов'янська. І вже 17 грудня даруватимуть подарунки, аби встигнути об'їхати якомога більше шкіл, дитсадків та блокпостів до 19 грудня. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі відзначили найнаполегливіших студентів золотого віку. Для слухачів влаштували гала-концерт. Він розпочався народним танцем, який підготували самі золоті студенти. Крім цього, глядачів радували музичні і танцювальні колективи міста. А за підсумками року нагородили найактивніших учасників. Організатори кажуть, щороку охочих вступити до університету третього віку стає все більше. Тільки у 2021-му до проєкту приєдналася більш ніж 1000 учасників. Я вже зареєструвалася в інституті, в університеті года 4, мабуть. Посещаю також театри, ходила на курси англійського язика. В лагері була, в лісному. Очень там понравилось тоже занятия все. Настолько день расписан хорошо. И, то есть каждый для себя находит какое-то занятие. На сьогоднішній день кількість учасників – це трішечки більше 13 тисяч. За рік був приріст учасників майже 1200 учасників. Цей соціальний проєкт, він створений саме для містян золотого, елегантного віку, тож ми запрошуємо всіх жінок. Залишитися в Новий рік не з подарунками, а й зламаним возом. Новорічні свята несуть за собою не тільки гарний настрій, а й певні проблеми, пов'язані з особистою безпекою та захистом житла від пожеж та крадіжок. Нерідкі випадки, коли через необережність власників квартири займаються або ж стають ласим об'єктом для зловмисників. Тож треба убезпечити своє житло на гуляння. І бажано заздалегідь. Як це зробити, розбиралася наша Анастасія Вільхова. Не секрет, що свята багато хто воліє проводити не вдома, а в подорожах. Так зробила і Анастасія. Про те, що дівчини з родиною немає вдома, знали друзі, колеги і користувачі Фейсбук. Анастасія майже щодня ретельно описувала свій відпочинок у соцмережі і супроводжувала дописи яскравими фото. Та поки дівчина відпочивала, в її квартирі працювали домушники. Наша сусідка нібито навіть чула, що в нас там щось коїться. Вона дзвонила в поліцію, просила їх приїхати, казала, що нас немає вдома, але ніхто не приїхав. От, в принципі, тоді забрали все. Навіть там дитячі речі забрали, там збірками, якісь там постіль, там, яка була там запакована, там повиносили все, там взуття зимове. Тоді забрали абсолютно все. А далі життя майже з нуля. Речі втратила та досвіду набулася. Я точно перестала викладати фото і відео в соцмережі під час відпустки. Я викладаю тільки після. Число квартирних крадіжок, особливо у великих містах, щорічно зменшується. За цим стоїть і робота поліції, і пильність самих громадян. Проте домушники продовжують свій промисел. Краще не афішувати те, що ви їдете, скажімо, там кудись відпочивати, вас довго не буде. Тому що все ж таки люди можуть моніторити ваші соціальні мережі, де ви є ваші сторінки, побачити це і скористатися такою нагодою. Та змовчати про своє місце знаходження замало. Варто попіклуватися і про надійність та міцність своєї фортеці. Звичайний замок за допомогою відмички відчиняється за 2-3 хвилини, каже Сергій. Замки слабі у людей стоять. Вони, як правило, стоять дешеві китайські, вони не сертифіковані і не являються якийсь високий рівень защити. Тому вони легко відкриваються і часто вони навіть без повреждень видимих. Тобто буває, що відкриють замок, візьмуть щось, там ноутбук той же самий, і буває, навіть закривають за собою вори, двері. Ви виходите домой, закриваєте ключом замок свій. И не подозреваете, что его можно легко открыть. Но вы как человек, который не бравший ни разу этот инструмент, переверните, всовываете ее до конца и крутите. І от так от жулік може прийти і відкрити. І ніяких повреждень здесь нету. Якщо замок міняти ніколи, є ще один варіант – попрохати пильнувати за домівкою сусідів чи друзів. Але перед тим, як довірити їм таємницю своєї відсутності та ключі від квартири, ви повинні переконатися, що можете їм повністю довіряти, або все ж таки залишитися святкувати вдома. Та це не гарантує безпечне гуляння. Щоб не створювати роботу рятувальникам, треба запам'ятати головне правило. При установці ялинки у себе в приміщенні, вдома, потрібно її розміщати на жорстку основу, на підставку або відро з піском, яке буде надійно кріпитися і не буде можливості її падіння або інших варіантів пошкоджень. Також необхідно розміщати на
відстані не менше метра від електричних приборів, телевізорів, електричних батарей або інших приборів, які можуть спричинити нагрівання. Трапляється і таке, що піротехніка прилітає до приміщення. Тут алгоритм простий – не чіпати, облити водою та через 5-10 хвилин прибрати небажаний подарунок. Щасливого святкування бажають вам Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Роман Івашинов, Василь Самовар та Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий». З настанням холодів безпритульні брати наші менші потерпають від голоду та холоду. Взимку їм важко добувати їжу, а особливо воду. Частіше за все пухнастики опиняються на вулиці через безвідповідальних господарів, які кидають напризволяще старих та хворих або новонароджених тварин. Наразі на вулицях Дніпра без прихисту живуть понад 1500 котиків та собак. Фахівці з зооконтролю кажуть, допомагати чотирилапим треба правильно. Зокрема, не залишати їжу на дитячих майданчиках, біля дому чи крамниць, адже собака захищатиме своє місце для годування. А якщо захочете облаштувати домівку для безпритульних тварин, доведеться її узаконити, взяти дозвіл у всіх мешканців будинку та профільних департаментів міськради. Если вы хотите покормить животных, нужно сделать это верно, чтобы не было у них привязки к месту. То есть нужно их отводить куда-то в те места, где нет большой проходимости людей. Нужно поубирать после того, как животное поело, чтобы не было. Животных категорически нельзя кормить костями, это особенно птичьими костями, потому что они трубчатые, и при раскусывании они острые и могут поранить внутренние органы. Саме оптимальне – це каша з обрізю. Некоторі кормять сухим кормом. Неймовірні гарбузові цукати з неймовірного села. Їх роблять у Маломиколаївці на Дніпропетровщині. На початку 2021 року цей населений пункт, де немає і 300 жителів, виграв національний конкурс. Отримав звання «Неймовірне село України», а на додачу – міжнародний грант. На 100 тисяч гривень місцеві придбали обладнання і почали виготовляти смаколики з городини. Хоч з гарбузами мали справу все життя, про цукати нічого не знали. Тому вчились на власних помилках. А нині вже думають і про розширення виробництва та новий асортимент. Гарбузи в Маломиколаївці ростуть на кожному городі. Тому кілька років тому місцеві провели гарбуз-фест і зробили його ще одним національним символом. А незабаром спала на думку заснувати і цікаве виробництво – цукати з гарбуза. На 100 тисяч гривень, отриманих у якості призових на всеукраїнському конкурсі, придбали необхідне обладнання, викупили старий будиночок і зробили ремонт і почали чаклувати над незвичними смаколиками. Який м'якший, то ріжемо його кубиками, який твердіший, то ріжемо його на пластини. А також ще можемо соломкою робити і треугольничками. Тільки ручна праця, тому що пробували, ми отримали також і машинки для нарізання, але гарбузик, ви ж бачите, що кусочки зовсім йдуть різні, він круглий, нерівної форми, і так кожен гарбузик крутиться, щоб вирізати з нього. Місцеві господині мають справу з гарбузами все життя, проте готувати з городини цукати вчилися завдяки інтернету і на власних помилках. Розповідають, один сорт м'якіший, тож не можна переварити в сиропі, інший – твердіший, і треба протримати його там довше. Але технологія не складна. Засипають гарбуз цукром і чекають, коли той пустить сік. Пускає сок, виходить так, як образується сироп. Потім ми цей сироп звиваємо, ставляємо на печку, він закипячується, і тоді вже гарбуз відсіжений без сиропа, засипаємо просто туди, і тільки як він кипне, ми його знімаємо. На все про все щонайменше 3 дні. Стільки потрібно маломиколаївським господиням, аби перетворити гарбуз на цукати. Це щоб 3 сушарки загрузити, виходить, нам треба 48 кілограм гарбуза. Закладаємо всі 3 сушарки, сушаться, поставляємо їх на 10 годин, і це вже виход, який виходить результат. Нині цукати виготовляють 5 жінок. З гарбузових залишків вони роблять пастилу. Кажуть, у них безвідходне виробництво. Справа пішла, тож зараз думають про розширення виробництва та асортименту цукатів. А паралельно зі складанням планів виготовляють новорічні замовлення та популяризують село. Ми на Герцевському гарбузфесті визначили, що в нас буде герцевські крафтолики. Від слова «крафтові смаколики». Так що в Укрпатент ми подали, вже йде реєстрація нашої торгової марки.
Для маленької Маломиколаївки, де немає і 300 жителів, нове виробництво – це додаткові можливості. Насамперед – нові робочі місця. Планують цукаторки реалізовувати свою продукцію через інтернет, а в перспективі – навіть налагодити експорт смаколиків. Алюна Вітрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Це остання інформація на цю годину. Бажаємо вам наснаги та міцного здоров'я. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим і до зустрічі у наступному випуску новин.